Доброго дня! Сьогодні спілкуємося із депутаткою Чернігівської міської ради від фракції «Слуга народу» Катериною Демченко. Доброго дня, пані Катерино! Вітаю, Арсен! Отже, минає рік, він був непростий, можливо. Що би ви в своїй депутатській роботі могли би виділити, про що би хотіли поговорити в першу чергу? По-перше, я б хотіла подякувати вам за таку гарну нагоду розказати трошки про себе, про свої погляди та про свою діяльність. Дійсно, цей рік був досить непростим для мене. Це новий досвід, але він був, безумовно, дуже цікавим, і я дуже рада, що такий досвід є в моєму житті. Свою роботу як депутата я почала ще в період передвиборчої кампанії. Відвідуючи кожну оселю на своєму окрузі, я знайомилася з мешканцями та з проблемами міста, вивчала проблеми кожної вулиці, кожного району. Ставши депутатом, я почала вивчати нормативно-правову базу і дізнаватися, які ж все ж таки в мене є права та обов'язки як депутата місцевої ради, аби бути максимально ефективною для громадян і максимально їм допомогти. Також з метою покращення та підвищення кваліфікації я пройшла ряд навчання. Це були програми, наприклад, місцеве самоврядування, парламентаризм та багато іншого, що дало мені змогу більш поглибитися в цю сферу, дізнатися багато нового. І я сподіваюся, що завдяки цим знанням я все ж таки буду більш корисною, більш ефективною як депутат для наших мешканців. Ставши депутатом, чи було таке, що ви зіштовхнулися з чимось, про що раніше навіть не знали, не здогадувались? Так, для мене було приємною несподіванкою, що кожному депутату раз на рік виділяється сума на депутатський фонд. Наразі це 100 тисяч гривень, завдяки яким можна допомогти як бюджетним установам, так і фізичним особам, які опинилися в важких ситуаціях життєвих. Ви на цей момент витратили ці 100 тисяч? Так, я витратила вже всі кошти до копійки. Нещодавно з'явилася стаття на одному з сайтів, що в мене залишилися кошти в невеликій сумі. І до мене одразу ж звернулися кілька установ. Ми миттєво зреагували, і ці кошти будуть перераховані до кінця року школі та садочку. Депутати часто беруть участь у різних цікавих заходах. У вас за цей рік якісь заходи, в яких ви взяли участь, були? Так, були такі заходи. Я дуже рада, коли в мене знаходиться час та можливість долучитися до подібних заходів. Наприклад, до Дня захисту дітей ми провели разом із Центром пробації та бібліотекою імені Коцюбинського цікаву вікторину для дітей, поспілкувалися та пригостили їх солодощами та подарунками. А також долучилась до акції «Розфарбуємо дитинство любов'ю», яку організовував Центр соціально-психологічної реабілітації дітей «Надія», де дітки опинилися в складних життєвих ситуаціях. Добре, поговорили про хороше, але все-таки я так думаю, що були й певні невдачі цього року. В принципі, рік взагалі був не дуже легким. Поділіться, що не вдалося, про що ви хотіли би теж сказати в такому, можливо, негативному ключі? Так, я погоджуюсь з вами, що рік був дійсно дуже важкий для всіх нас. Я не знаю, чи можна це назвати невдачею, проте для мене було дуже неприємною несподіванкою, працюючи зі зверненнями наших громадян та під час особистих прийомів, я зіштовхнулася з тим, що мешканці здебільшого звертаються з приводу скрутного матеріального становища. Тобто всі просили якусь матеріальну допомогу, всім було дуже важко. Проте було дуже мало тих людей, які цікавилися проблемами нашого міста, проблемами нашої країни, які висували якісь свої пропозиції і шляхи вирішення цих проблем, і які хотіли б шукати спільні ідеї для вирішення цих проблем. А можете назвати когось, хтось з такими цікавими ідеями приходив? Ще працюючи помічником народного депутата, до нас звернулися мешканці мікрорайону Бобровиця, які були стурбовані екологічною ситуацією їхнього мікрорайону, адже вони використовують вигрібні ями. І їх пропозиція була побудувати каналізацію масштабну. Звичайно, це дуже дороговартісний проєкт, дуже складний, але для старту було виділено субвенціарні кошти у розмірі 5,5 мільйонів гривень. І ми дуже сподіваємося, що
цей проєкт буде доведений до фінішу. Добре, наступне питання. Дивіться, з якими перепонами ви, як депутат міської ради, зіштовхнулися цього року? Певно, що головною перепоною все ж таки в стінах міської ради є монобільшість. Адже ті проекти і рішення, які йдуть у розріз певним представникам фракції «Рідний дім», а також міського голови, вони не отримують будь-якого шансу на життя. І дуже шкода, що дуже багато цікавих проєктів, ідей і правок не отримали жодного шансу на життя і не були підтримані монобільшістю. Монобільшість вибрали чернігівці, і ми поважаємо їх вибір. Проте, не дивлячись на те, що привілеї монобільшості в їх кількості в сесійній залі, усі мають пам'ятати, що відповідальність за ці прийняті резонансні та скандальні рішення, вона все ж таки буде на плечах монобільшості. А можете приклад навести такого проєкту, який би був, скажімо так, суперечливим, але завдяки монобільшості його прийняли? Ну або навпаки, він був дуже класним і його, знову ж таки, завдяки цій монобільшості не прийняли. Чудова ідея була від Марини Рейко, а саме, щоб комунальні установи, наприклад, Дім книги, парковка та ринок та інші, платили відсоток від свого прибутку. Проте даний проєкт рішення так і не був підтриманий фракцією «Рідний дім». Ви згадали Марину Рейко? Тому наступне питання таке. Могли би когось із депутатів міської ради, не обов'язково зі своєї фракції, виділити? Можливо, вам подобається, ну або не подобається їхня робота? Безумовно, що я скажу слово про Марину Рейко, адже вона одна з небагатьох, хто сумлінно виконує свою місію, хто героїчно відстоює інтереси мешканців у сесійній залі. Я захоплююсь її самовідданістю цій справі. Що, на ваш погляд, є головним для розвитку Чернігова і що є головною проблемою міста? На мою думку, головною перепоною, що заважає розвиватися повноцінно місту, є нерівномірне розподілення міського бюджету. Адже на сьогоднішній день значна кількість коштів виділяється саме на зовнішній фактор, тобто на дороги, сквери, фонтани і тому подібне. А зовсім мала кількість виділяється на людський та соціальний фактор. Я б дуже хотіла, щоб більше уваги було приділено саме садочкам, лікарням, іншим установам медичним і школам. А як ви думаєте, з чимось це пов'язано? Теж з монобільшістю у міській раді чи з чимось іншим, такий розподіл бюджету? Я вважаю, що певні особи з монобільшості можуть бути зацікавлені в такому розподілі бюджету. Чи коли-небудь вам на роботі міського депутата пропонували хабар? На щастя, таких прецедентів не було, і я сподіваюся, що не буде. Проте, якщо це станеться, то я дуже принципова в цьому питанні і достатньо заробляю, щоб не бути учасником будь-якої схеми. Як би ви охарактеризували злагодженість всередині фракції «Слуга народу»? Я можу сказати впевнено, що фракція «Слуга народу» є єдиною в поглядах, і кожного разу перед сесією ми радимося стосовно того чи іншого питання, роздивляємося як плюси та й мінуси. Проте, якщо виникають такі ситуації, коли наші голоса різняться, то це тільки через те, що всі ми люди і в кожного є своя особиста думка. Зараз буде невеличкий бліц, я хочу вам задати кілька питань особистих, не пов'язаних, я так сподіваюся, з політикою. Попрошу вас відповідати відразу. Добре? Добре. Чудово. Ваш знак зодіаку? Лев. Улюблений колір? Білий. Угу. Найбільша ваша мрія? Найбільша мрія, мабуть, те, що я хочу реалізуватись в цьому житті і хочу бути соціально корисною для людей. Угу. У якій країні хотіли побувати і чому? Зараз моя мрія – хочу побувати в Австрії і покататися на лижах. Ваші хобі? Чим ви захоплюєтеся? Я люблю спокійні види спорту, пілатес, йогу. Також ходжу в студію вокалу, люблю співати. А також інколи, коли є натхнення, пишу вірші. Супер. Яку останню книжку прочитали? Робін Шарма «Шлях до величі». Улюблений фільм? «Іронія судьби» та «Один дома», бо зараз зима. Ваша улюблена локація у Чернігові і чому?
Я обожнюю Золотий пляж, адже там є класна можливість провести весело час, дитяче дозвілля, покататися на самокатах, покупатися в Десні, смачно поїсти і весело провести час. Дякую. Дякую вам за інтерв'ю і до нових зустрічей. Дякую вам за можливість поспілкуватися.